вітання з Панківки. І сьогодні показую корчик. Корч троянд, який тільки що розцвів. Ось на ньому різні квіти. Це один корч. Ось. Красиві такі, ароматні. Ну і крім того, ще є більше. Тому що більше 60 сортів тут посаджено. Посадила я більше 60 сортів. Одні квітнуть вже. Це молодесенькі ще. Зовсім-зовсім молодесенькі трояндочки. Це біло маленький корч пересадила. Ось, я купив ще мирон його. Ось, це його така. Це. Ось. Різні. Ось. Більше 60 корчів посадила. Довго йшла до цього проєкту. Ось, тому що не завжди мала таку можливість. Ось аж тепер. Це бузкова. Ось, біла ж там є. І різні сорти. Червона. Сорти є, назви є, але я так ще вони в мене переживаються тільки. Оця дуже цікава, така різна кольорова. Ось вона. Ну і там ті теж різнокольорові, але ті ось немає такого. Зараз ось вона. Отак. Бачите, і такий, і ось така, і така. Ось це червоні, ось коралові, так, дуже гарно, зараз вам покажу, яка це бузкова темна тут ще є, ось, тут іде полив, це витки, оцей ряд, усі витки, перший ряд витки дала, ось ця така трьохколірна, оця дуже гарна. Велика, це вже обсипається, але вона така ніжна, а так пахне. Ось, вона дуже гарна. Дуже гарна і дуже така пахуча. Направду, дуже гарна. Ось, отакі в мене корчі тепер. Троянд. Вирощую помалесенько. Ось, щось з того буде. Уже є. Я вже тішуся і нюхаю всі пахощі. Так. Дякую за увагу всім любителям природи. Ось. Йдемо далі по життю. Вирощуємо, садимо, тішимось усім, що маємо, що робимо. Зовсім масюсінькі, зовсім, дивлюсь, що відростає вона. Ось, деякі мої старі корчі, а це нові корчі. Отак, отакі у нас тут справи з квітами. Живемо і займаємося тим, що найкраще любимо.